З Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: "Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися". Став міркувати собі управитель: "Що ж мені робити, адже мій пан позбавляє мене управління? Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів". І покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: "Скільки винен ти моєму панові?" Той відповів: "100 мірок олії". І сказав він йому: "Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: "А ти скільки винен?" Той відказав: "100 мірок пшениці". Каже йому: "Візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні.